Доброго ранку, в ефірі новини. У студії для вас працює Руслана Ткачук. З травмою голови та забоями до Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні доправили 9-річного хлопчика, якого вчора на регульованому пішохідному переході по вулиці Дмитра Майбороди збив водій автомобіля «Пежо». Про таке Суспільному розповіли у прес-службі обласного главку поліції. За кермом іномарки перебував 34-річний житель Літинського району. Автомобіль помістили на арешт-майданчик, обставини автопригоди з'ясовуються. 409 житлових будинків підключили до теплоносія. Про таке розповіли у прес-службі «Міськтеплоенерго». Загалом підприємство має обігріти 1222 багатоповерхівки. Тепловики кажуть, під час запуску теплоносія мережі зазнають великого навантаження, через це виникають пориви. Впродовж вчорашнього дня прорвало на 13 ділянках. Ще 21 порив стався у внутрішньобудинкових системах, що на балансі управлінських компаній. 3 тонни 656 кілограмів картоплі зібрали школярі з Бершадщини в рамках щорічної благодійної акції «5 картоплин». Про це йдеться на сайті Бершадської районної адміністрації. Мета акції – допомогти самотнім малозабезпеченим людям похилого віку, дітям із малозабезпечених сімей, родинам, потерпілим від збройного конфлікту на сході країни, військовослужбовцям у зоні операції Об'єднаних сил. До благодійної акції долучилися колективи усіх загальноосвітніх навчальних закладів, а це Бирлівська, Дяківська, Війтівська, Сумівська, Красносільська та Маньківська школи. 1200 кілограмів передали у районне товариство Червоного Хреста, 970 кілограмів овочів роздали малозабезпеченим родинам. 200 кілограмів передали у територіальний центр соціального обслуговування села Маньківка, а 1095 кілограмів картоплі віддали волонтерам для передачі в зону операції Об'єднаних сил. Проєкт «Тостер доступно.ua» стартував у Вінниці. Його ініціював Дмитро Щеботюк. Разом із волонтерами їздить містами України, аби перевірити їх на доступність для людей з інвалідністю. Вінниця стала 6-м містом. Наталя Колодій продовжить. Це Дмитро Щебетюк, йому 30 років. На візку чоловік з 2011-го. До Вінниці приїхав провести перевірку міста на доступність для людей з інвалідністю. Тротуар, він не ідеальний заїзд, але по ньому можна йти, але далеко ми не дійдемо, тому що там стоїть вантажівка, яка повністю перегородила весь тротуар. І фактично старання міста на смарку. Крім того, що місто має бути доступним, ще і в людях в голові має бути розуміння того, для чого цей простір і доступ. Вінниця стала 6-м містом, в якому Дмитро Щебетюк реалізує проєкт доступності міст України «Тостер». Говорить, вже перевірили Івано-Франківськ, Тернопіль, Херсон, Миколаїв та Кам'янець-Подільський. Було класно привертати увагу власників закладів до ситуації з доступністю і разом з тим паралельно робити такі об'єктивно-позитивні звіти про ситуацію, що можна покращити. Разом з тим, щоб люди з інвалідністю, зокрема на візках, самі для себе визначали, чи є зручний чи інший заклад для них. Моніторять організатори проєкту центр міста за завчасно складеними маршрутами. Перевіряють на доступність заклади харчування, аптеки, банки, кав'ярні, наявність тактильної плитки перед пішохідними переходами, висоту бордюрів, ширину дверей. Ширина дверей по державних будівельних нормах 90 сантиметрів має бути. Тут 85. Проєкт реалізують за фінансової підтримки посольства Нідерландів в Україні. Вони виділили 1,5 мільйона гривень. В кожному місті організаторам допомагають волонтери та студенти, каже координаторка проєкту Катерина Костенко. Ми дивимося спочатку ширину дверей, наявність порогів, наявність облаштованої вбиральні. Це означає, що там має бути не тільки широкі двері більш-менш, а й наявність пленального столика і поручні, щоб були. Це означає, що вбиральня облаштована. Отримані дані під час перевірки організатори вносять в анкети, аби потім скласти власний рейтинг доступності міста. Голова громадської організації «Молоді з обмеженими фізичними можливостями «Гармонія» Людмила Нецькіна говорить, така інформація необхідна для людей на візках. Для мене, як для вінничанки, дуже круто, коли є, наприклад, рейтинг, тому що я можу спланувати свій поїздку в будь-яке місто, да, наприклад, навіть от подивитися рейтинг, чи я зможу там відвідати якісь базові там речі, да, наприклад, якщо я їду як турист, я собі можу подивитися, чи я можу зайти, не знаю, якісь культурні місця, і чи насправді там десь по маршрутах є, вибачте, туалети, тому що це дуже важливо, коли ти десь їдеш.
Загалом організатори планують охопити 10 міст України. Після Вінниці ініціатори проєкту перевірку проведуть в Сумах, Черкасах, Чернігові та Полтаві. Перші підсумки оприлюднять на третьому форумі інклюзивності, який пройде у Києві 29 листопада. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. На завершення випуску інформація від фахівців обласного гідрометеоцентру. Сьогодні вранці спостерігатиметься сильний туман, впродовж дня хмарно з проясненнями, температура повітря 19 градусів вище нуля. На цю годину все, побачимося о 13:30.